Кирило Олексійович Буданов, керівник головного управління розвідки, отримав неабияку, дуже міцну підтримку українського суспільства. Саме тоді, коли вона йому була потрібна більш за все. Він отримав підтримку українського суспільства вже після того, як з'явилася фотографія, на якій Володимир Зеленський, Рустам Умеров і Кирило Буданов сидять за одним столом. Він отримав цю підтримку українського суспільства, коли стало зрозуміло, що насправді ніхто його у відставку відправляти не збирається. Щойно стало зрозуміло, що його ніхто не збирається відправляти у відставку, як величезна кількість людей вирішила його підтримати. Десь 95%, навіть 97% тих людей, які висловились на підтримку Кирила Олексійовича Буданова, підтримали його саме в той момент, коли вже стало зрозуміло, що ця підтримка, чесно кажучи, носить суто символічний характер, ні на що не впливає, тому що рішення це про його відставку не було прийнято і навіть не розглядалось, що все це було частиною російського ІПСО, яке запустив Бутусов, який протягом, він протягом багатьох років це розповідає, але останні тижні він активізувався, і ми на Ісландії кожного тижня показували вам ці відео в наших ефірах і казали, ось дивіться, і там він розповідав про те, що Буданов піариться, що він не планує ніякі операції, що він взагалі нічим не займається. Це підхоплювала страна Скабєєва, розповідала це в своїх проєктах, це 60 хвилин на російських каналах. Потім в продовження цієї історії росіяни запустили фейк, який спростував Центр протидії дезінформації. Це був фейк про те, що Буданова готують на президентські вибори. Тобто росіяни намагались зробити все можливе для того, щоб знести Буданову, бо він їм дуже не подобається. І в принципі ми можемо зрозуміти, чому він їм не подобається. Але зараз ми не про це. Я не хочу нікому читати моралі. Я чудово розумію, що іноді ми зайняті всі важливими справами. Що ми не встигаємо реагувати на різні події, які відбуваються в державі. Але погодьтесь, друзі, не зовсім красиво виглядає підтримка Кирила Буданова вже після того, як ця підтримка, чесно кажучи, не потрібна. Я думаю, що Буданова достатньо розуму для того, щоб зрозуміти, що його підтримують саме тоді, коли вже дійсно все стало зрозуміло, коли дійсно зрозуміло, що ніякої відставки не може бути, про жодну відставку не може бути і розмови. І дивіться, як виходить дивно. Я зараз не читаю вам моралі, в жодному випадку, я просто намагаюся пояснити одну просту річ. ГУР і ЗСУ, наші військові, вони нас захищають. Якби вони нас захищали так, як іноді захищаємо їх ми, то нас би з вами вже не було. І якби ми захищали Буданова, і якби люди, ті, які виступили, більшість людей, які виступили сьогодні на його захист, на його підтримку, виступили на його захист, на його підтримку, принаймні, в п'ятницю, в суботу, я зрозумів, в минулу, звісно, що четвер, в ідеалі, два тижні тому, і це було б чудово. І я хочу звернутися до цих людей і спитати у них, знову ж таки, це не сарказм, давайте просто серйозно. Я хочу спитати, кожного тижня виходять матеріали Бутусова про те, що Буданов якийсь не такий. Виходять матеріали, в яких він дискредитує діяльність Буданова. І жодного разу ще ніхто, окрім Іванова, Петрова, в своїх ефірах на це не вказав. По ідеї, за Кирила Олексійовича повинні б були вписатись працівники і військовослужбовці головного управління розвідки. Так? Але ж ми чудово розуміємо, що тут дуже пікантна ситуація. Ми розуміємо, як вони можуть вписатись, як вони можуть захистити честь та гідність свого керівника. Ну і ми ж розуміємо, що Бутусов ховається за званням журналіста. Тому я вважаю, що суспільство повинно взяти на себе цей захист. Я хочу почути думку тих людей, які сьогодні заднім числом, буду казати, як є. Розумію, що багато хто з цих людей був зайнятий важливими справами. Хтось воював, хтось займався благодійністю, хтось просто не було часу звернути на це увагу.
Але тим не менш, я вважаю, що ті люди, які сьогодні підтримують Кирила Буданова вже після того, як стало відомо, що жодної відставки не буде і що жодна відставка не обговорюється, вони повинні відреагувати на те, що говорить Бутусов. Ну, потрібно почати якось комунікувати цю тему. Дуже потрібна ваша думка з приводу того, чи має він взагалі право це говорити. Я розумію, що багато хто не хоче сваритись з журналістом, це ж Бутусов там. Потім на цензорі можуть щось погане написати, от, можуть розповісти щось дуже страшне. Але якщо ви вже вирішили захищати Кирила Буданова, якщо ви вже вирішили його підтримувати, то давайте робити це якось принципово і корисно. Бо підтримка з заднім числом, чесно кажучи, нічого не варто. І я б, мабуть, не хотів би отримувати підтримку заднім числом. Бо це навіть трішечки принижує. Особливо, коли це розумієш. Тому, друзі, я вам пропоную, давайте захищати наших героїв. Давайте захищати обличчя війни, наші обличчя війни. Людей, які для нас символізуються з перемогами, захистом країни. Давайте їх захищати вчасно, коли вони цього потребують. А вже не тоді, коли їм це, відверто кажучи, нахер не потрібно. Дякую вам і ще раз сподіваюся на ваше розуміння. Сподіваюся, що ніхто не образиться. Нікого не хотів образити і сказати, що ви там щось там не так зробили. Просто є речі, які ніхто вам не скаже, окрім мене. Ну, якщо чесно. От доводиться мені брати це на себе.